На годинниках 8 продовжуємо говорити про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Нові зведення з передової. Бойовики 30 разів обстріляли позиції об'єднаних сил попередньої доби. Російські найманці били з гранатометів та кулеметів населені пункти уздовж всієї лінії розмежування. Подекуди застосовували БМП. З градів окупанти атакували захисників Світлодарська. Від ранку противник майже 10 разів відкривав вогонь по оборонцях Мар'їнки і Водяного. Втрат серед українських бійців немає. Президент Петро Порошенко провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Глави держави обговорили мирне врегулювання ситуації на Донбасі, а ще енергетичну загрозу Північного потоку-2. Але головною темою розмови було звільнення українських бранців. Для цього Порошенко готовий помилувати російських злочинців, засуджених в Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявила представник президента в тристоронній контактній групі Ірина Геращенко. Скандальний вердикт. У Черкасах вбивця отримав 5 років умовно. Судді змінили початкову статтю на м'якшу. Про деталі цієї гучної справи розкажуть наші кореспонденти. На цих кадрах Сергія Бондаренка з нічного клубу з тусанами виводить призер змагань з боїв без правил Ілля Новіков і вже на вулиці завдає смертельних ударів. Через рік суд першої інстанції відправляє Новікова за грати на 8 років за статтею «Умисне тяжке тілесне ушкодження», що призвело до смерті. Ще за рік – засідання апеляційної комісії. Адвокат убивці вимагає перекваліфікувати статтю на більш м'яку, а прокурор наполягає на максимальному терміні. За обставин, за наявністю, за способом вчинення даних кримінальних правопорушень, все ж таки з зухвалістю вчинення, при наявності скількох тілесних ушкоджень, все ж таки вважаю, що покарання є занадто м'якою. Майже за 2 роки судових розглядів Новіков не провів під вартою ні дня. Весь цей час він доволі умовно перебував під домашнім арештом. На цьому відео син бізнесмена відпочиває в одному з черкаських кафе. На апеляційному засіданні Новіков наполягає, умов домашнього арешту не порушував і навіть проходив лікування. Далі видавлює з себе каяття. Від серця моєго я хочу бути полезним потерпевшим до кінця їх життя. Я готов допомагати в тому, що вони захотять. Хотів би, щоб мені дали більше свободи, можливості. Після цього суддя оголошує угоду між Новіковим і родичами загиблого Сергія, за якою рідні претензії до нього більше не мають. І засуджує Новікова до 5 років позбавлення волі з випробувальним терміном 3 роки. Держобвинувач не розуміє, як судді могли перекваліфікувати статтю на вбивство з необережності. Ми переконувалися і в апеляційному суді, і в суді першої інстанції. Це саме було безпосереднє відео, саме як відбувалися події, саме умисел їх спричинення. Юрист Олександр Галкін запевняє, що угода батьків загиблого та його вбивці не могла вплинути на пом'якшення вироку, а на перекваліфікацію статті і поготів. Людини вже немає, але різниця в санкції, відповідальності за це правопорушення. А це вже складова для корупції. Прокуратура планує оскаржити рішення у Верховному суді. Щоправда, слідчі побоюються, що поки справа дійде до касації, підсудний може втекти з країни. Даніл Снісер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер». У Харкові на ботулізм занедужило подружжя. Обоє їли в'ялену рибу. Жінка в реанімації, чоловіка врятувати не вдалося, бо сироватки від недуги в області немає. А з Києва її доправили надто пізно. До Харківської інфекційної лікарні подружжя потрапило в понеділок у тяжкому стані. Напередодні їли в'ялену рибу. У них були клінічні проявлення. Іменно ботулізм. Чаще всего это начинается с того, что изменяется зрение, или туман, или сетка перед глазами, или двоение. У них обоих это было. Температури при этом нет. Найтяжчий стан був у чоловіка. За його життя медики боролися 2 доби, проте врятувати так і не змогли. Вони отримали терапію антитоксином специфічним, протиботулінічним. Патогенетичну терапію, дихальну підтримку. Ну, але, на жаль, чоловік, який, ймовірно, отримав більшу дозу токсину, більше з'їв та раньки, він, на жаль, пішов в життя.
Жінка у реанімації дихати може лише через кисневу маску. Їй значно краще, але прогнозів лікарі не дають. Обом ввели антитоксин. Втім, зробили це лише через 8 годин, бо своїх препаратів у Харкові немає. На всю країну їх закупили лише 12 доз, і всі зберігаються в Києві. А чому в Харкові не було того антитоксину? Це запитання не для Харкова. Його немає в Харкові, він є тільки в Києві. Чому так? На жаль, це запитання для керівництва медициною взагалі. Поліція вже знайшла магазин у Валківському районі, де сім'я придбала отруйних лящів. Розпочали перевірки. Своє інспектування проводять і фахівці Держпродспоживслужби. Риби в ньому вже немає. Власник розповів, що ті три лящі, які купила постраждала родина, то і був увесь товар. Та порушення все ж знайшли. Документи були, декларація виробника, але на сьогоднішній день, відповідно до законодавства, продукція повинна надходити за товарно-транспортною накладною. Її не було. Власник магазину за неоформлені документи заплатить штраф, а в Держпродспоживслужбі продовжують шукати базу, яка постачала неякісну рибу. Світлана Шикера, новини, телеканал «Інтер Харків». Жителі Геронимівки, що під Черкасами, перекрили один із в'їздів до міста. Люди обурені станом дороги до їхнього села і вимагають негайного ремонту. Траса геть розбита, деякі перевізники відмовляються туди їхати. Селянам безліч разів обіцяли підлатати дорогу, але безрезультатно. Через протест на виїзді з Черкас утворився величезний затор. До мітингувальників поспішили чиновники і пообіцяли почати ремонт після 15 вересня. Щоправда, частковий, бо коштів обмаль. Кошти на даний час взагалі-то є. А яка сума? 8 мільйонів на даний час. Так. А яка потрібна для ремонту? 33. В італійському місті Вілорба стався вибух. Бомба здетонувала біля входу до офісу правої партії «Ліга». Постраждалих немає, поліція встигла евакуювати людей. Про підготовку теракту силовики дізналися у групах анархістів в соцмережах. Партія «Ліга» – одна з переможців останніх виборів в країні, нині очолює коаліцію. І далі про любов, яка не підвладна часу. До китайського дня усіх закоханих літні подружжя змогли відсвяткувати весілля вдруге. Чому для них це так важливо і як у Піднебесні відзначають найромантичніше свято року? Далі в сюжеті. Цьому нареченому 84, його обраниці – 82. Весілля вони святкують уже вдруге, а почуття молодят такі ж щирі, як і понад півстоліття тому. Ми одружені вже 60 років, а от весільної світлини не маємо. Тож вирішили нарешті сфотографуватися. Враження такі, ніби ми щойно побралися. Сподіваюсь, тепер ми щороку почуватимемося тільки молодшими. Пишні сукні, арки з квітів, урочисті церемонії та фотосесії сьогодні у Китаї не в дивовижу. Утім, західні традиції прижилися в країні порівняно нещодавно. У 50-х-60-х за часів Мао Цзедуна не те, що про сукню, а й про весільне фото годі було й мріяти. Такі обряди не відповідали духу комунізму. Молодята отримували посвідку про одруження, вклонялися портрету свого лідера і присягали на його цитатнику. От і все весілля. Тож чимало пар літнього віку тепер шкоду, що не мають навіть знімку з найважливішого дня у своєму житті. Так, ці подружжя не мали змоги зробити весільні фото, коли були молодими. Тож ми хочемо зараз запропонувати їм таку нагоду – сфотографуватися у святковому вбранні, щоб відновити романтику в стосунках і втілити в життя давню мрію. Сподіваємося, що наш захід викличе в учасників усмішку, і вони насолодяться цією прекрасною миттю. Відчути себе молодими ці пари можуть завдяки волонтерам, які в місті Тяньцзінь влаштували фотосесію. Привід «Китайський день усіх закоханих» або ж «Ці-сі». Корені романтичного свята у давній китайській міфології. Відзначають його вже понад 2000 років. Нині вже за сучасними традиціями. Цього дня по всій країні одружуються тисячі молодят, а закохані дарують одне одному подарунки. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Даруйте одне одному лише позитивні емоції, а ми до 9:00 підготуємо для вас чергову порцію новин. Тоді й побачимось.